Внаслідок обстрілу росіянами 27 липня міста Глухів на Сумщині загинула дитина. Ще 12 цивільних поранено, з них 6 дітей, повідомили у прокуратурі Сумської області. За даними слідства, 27 липня 2024 року близько 12 години 40 хвилин, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, ворог з реактивної системи залпового вогню ударив по центру міста Глухів Шосткинського району. Унаслідок обстрілу поранено 13 цивільних осіб, серед них 7 дітей. Через деякий час 14-річний хлопчик помер у лікарні, йдеться у дописі. Також пошкоджено багатоквартирні та приватні будинки, навчальний заклад, магазин, транспортні засоби.